Чому, на твою думку, люди не інвестують? Мінімальний чек на апартамент, і ми говоримо під ключ з ремонтом і меблем, вже не переймаєшся, не доінвестовуєш, може складати 40-50 тисяч доларів. У людини має бути саме це міркування та ціль, що вона хоче зробити собі пасивний о, заробіток, і відповідно на декілька років вона може себе десь утримати. Це сотні тисяч людей. Які можуть е інвестувати, але не роблять цього. Девелопери сьогодні, плануючи будівництво, точно знають, яку велику суму інвестицій вони вкладають для запуску проєкту. А продажі це також додатковий ресурс, який вже в певний час починає підсилювати. Поки інвестори купують, все класно, все будується, і все буде добре. Вітаю. Сьогодні у нас черговий подкаст що болить готельєру, і ми поговоримо з Яною Кузнєцовою про те, що болить нашим інвесторам. Що цікаво, що у нас з нею різні профілі наших інвесторів. Якщо у мене зазвичай це люди, які хочуть побудувати собі готель, це порядок інвестицій. Ну раніше це було десь там 2-3 мільйони доларів років сім назад. Сьогодні це від 10 до найбільших у нас там 38 мільйонів доларів. Або це девелоперські проекти, де також там девелопер е, може бути ну, і є інвестором, який вкладає гроші в, в свій проект, але залучає потім ще інвесторів, які купують в нього апартаменти. І тут у Яни з'являється свій профіль інвестора. Це людина, яка купує там, апартамент, який може коштувати 50, 100, 200 тисяч доларів, або котедж, який може коштувати 100, 200, 500 тисяч доларів. Іноді трапляються інвестори, які купують та, там, портфель інвестицій, там на мільйон або на два мільйона доларів. Але все одно це інвестор трошки інший портрет у таких людей, бо різні цілі, різні мотиви інвестувати. І сьогодні ми поговоримо про те, а що їм болить, на що вони звертають увагу, які в них є. Це не заперечення, скоріш за все, це якісь переживання, коли вони. Вирішують, приймають рішення придбати апартамент, бо є в нас дослідження, яке розповідає про те, що перша від першої думки, що треба проінвестувати до прийняття рішень, проходить 5 років, так. От саме п'ять років формується взагалі уявлення про те, чи хоче він інвестувати саме там в апарт готелі бо в, ну, там є житло і інші формати. І, типу, ще п'ять років тому це зернятко було посіяно, а сьогодні людина там підписала угоду. Але що цікаво, від того як прийшов лід, да, коли людина нажала на там сайті або в повідомленні на Фейсбук, що хочу проінвестувати, залишає свій контакт до угоди, може прийти там 20 діб. Наскільки я там пам'ятаю декілька днів назад, Валерія казала, що в неї угода, і за 20 днів вона захила цю угоду. Тобто, типу, 5 років людина думала про це, але 20 днів їй потрібно було поспілкуватися з менеджером, щоб підписати контракт і дати гроші. У нас також дуже по-різному, я насправді не можу сказати, коли людина в моєму випадку приймає рішення побудувати готель точніше, навіть не приймає рішення. а… В неї це зернятко сіється, і потім вона приходить до нас. Бо це може бути історія про мрію всього життя. Вона я чув такі історії, що там я 25 років, 20 років людина ще коли була юним підприємцем, в неї посилилася ця мрія, що хочу колись мати свій готель і там чилити. А, і там до 50 років він заробляв гроші, заробив їх, прийшов до нас, і ми побудували йому готель. Тому цей шлях мені поки не відомий, але саме перемовини вони можуть тривати реально роками. А може бути таке, що вони тривають там 2-3-4 місяці, бо якась угода цікава приходить до людини, придбати приміщення, і він досить швидко приймає рішення купити це приміщення і зробити з нього готель. Та, що потім 2-3 роки будувати, але. Від того, як це приміщення йому потрапило в руки, до прийняття рішення купити і побудувати готель, проходить там 3-4 місяці. Тому я пропоную почати з тебе, з, твоїх, з того, що болить твоїм інвесторам, і що от в тебе перше приходить на думку, коли я кажу: а що болить твоїм інвесторам? Насправді ти вже трошки розгорнув тему, що було, з чого починається цей біль, тому що в суті ми не можемо казати з тобою, що ми займаємося там, продажем чи заключенням певної угоди. Насправді, ми закриваємо, можна сказати, потребу, але насправді це біль, тому що, коли з'являється бажання, я щось хочу, у тебе з'являється цілий шлях, а як це вирішити? Ти стикаєшся з тим, що, ну, наприклад, торкаючись нашого інвестора, у нього з'являється думка ось 5 років, які ти сказав, це випадок. Тобто Ми не підводили прям статистику, але в нас вже є декілька інтерв'ю на каналі, де ми спілкуємося з нашими інвесторами, і я задаю питання, як з'явилася взагалі і коли ця думка про інвестування? Вони такі, да, перша думка з'явилася 5 років тому, але інвестував я цього року і з вами. Тобто, в принципі, коли з'являється думка інвестувати, ти починаєш обирати, а куди? І розумієш, що є купа можливостей, куча сфер. Кожна сфера має свої продукти, і це серйозне таке занурення. Я думаю, що не всім потрібно саме 5 років, тому що є знаєш, якісь такі маленькі кроки інвестування, де ти все одно пробуєш, але це не оцінюється як якась глобальна подія. Тому. А, Перша біль, скажімо так, це саме обрати той проєкт, який задовольнить твою інвестиційну потребу. І з'ясувати, а що ти сам хочеш. Бо люди, знаєш, думка, я можу інвестувати, щоб отримати пасивний прибуток. Ну, базово так. Формула вона така. Але ж продукт може дати тобі ще багато різних опцій. І розуміючи, а що мені важливо, ти можеш обрати саме те. Тому дійсно довгий шлях. І дуже приємно, що коли зернятко, знаєш, таке зароджується п'ять років тому, і люди аналізують дуже багато сфер, потім вирішують, ага, нерухомість і обирають Рібосенвест. Це говорить про те, що закривається його основний біль це зрозумілість продукту і зрозумілість його управління. Ну що цікаво, в Америці, наприклад, да, в Штатах є брокери, і там це дуже популярна mm -hmm. професія. І люди навіть виходить, вони цю біль вирішують, просто наймаючи брокера. Uh -huh. Тобто, наша людина, оскільки я розумію, наша людина йде і п'ять років умовно, візьми, п'ять uh -huh. років, аналізує, ходить там по якимсь форумам, дивиться відео на Ютубі, читає статті, дивиться різні розрахунки, спілкується потім вже там пізніше трошки, спілкуються з різними менеджерами. Uh -huh. Зустрічається з ними. Ну, типу, купу часу витрачає. Uh -huh. Хоча, якщо він інвестує, то в нього є якась основна сфера діяльності, яка приносить йому uh -huh. гарні гроші, і тому він хоче їх всі не витрачати, uh -huh. а трошки інвестувати. Але брокери чомусь в Україні не популярна історія. Uh -huh. Тут маленька, може, така тоді маленький анонс, що в рамках клієнтського сервісу в Рібасі І. І Rebus Invest, uh -huh. інвестиційної платформи створюється послуга такого фінансового планування для наших всіх інвесторів. Послуга фінансового планування дозволить нашим інвесторам стати більш обізнаними. Це людина, яка дізнається про там, цілі, про звички ваші, зрозуміє ваші можливості там на ближайші роки фінансові і враховуючи ці цілі і можливості, запропонує. Об'єкти для інвестування. Да? Це може бути там, умовно, акції, земля, і нерухомість, правильно розподілений портфель у відсотках, у тому, що щось дає пасивний дохід більше, щось капіталізується, тому десь ви маєте вийти, десь маєте там, докупитись і так далі. І ця історія нам, нам потрібна для того, щоб ми, ми хочемо наших інвесторів, наших партнерів зробити ще більш свідомими, ще більш обізнаними. І таким чином. Більш щасливими і ефективними. Наша задача зробити їх щасливіше, і ми впевнені, що тоді вони будуть більш задоволені від взаємодії і співпраці з нами. Ян, а скажи, чому, на твою думку, люди не інвестують? Ось мені здається, що ті, хто все ж таки стають на шлях інвесторів, це дуже маленька частка від людей, які реально можуть інвестувати. Бо в принципі, для того, щоб придбати собі апартамент, от скільки потрібно в місяць заробляти неважливо це прибуток від твого бізнесу або заробітна плата, щоб придбати в розтермінування хоча б один апартамент, там ну, може із, із недорогих апартаментів. Давай до прикладу, розберемо ось мінімальний чек, з чого можна заходити, якщо ти навіть ніколи не інвестував і не хочеш витратити великий на це бюджет. Мінімальний чек на апартамент. І ми говоримо під ключ з ремонтом і меблів вже не переймаєшся, не доінвестовуєш, може складати 40-50 тисяч доларів. А в свою чергу, перший внесок ми беремо умовно, може складати 10 тисяч доларів, і 30 тисяч ти розтерміновуєш на декілька років. Ну, тобто, в середньому виплачуючи півтори тисячі доларів на місяць. Ну, виходить, що людина, яка має 10 тисяч доларів да. і е, заробляє, наприклад, 3 тисячі доларів, так. з яких півтори може. Відкладати і віддавати інвестуючи і на півтори собі жити, ну якщо такий бюджет підходить людині. Чому тоді я думаю, що три тисячі доларів заробляє uh -huh. досить велика кількість людей в Україні, і це і підприємці, і менеджери. Чому така маленька частка досі, досі така маленька інвестує? Ну, дивись, я думаю, що якщо міркувати, якщо ми рахуємо бюджети, що людина може заробляти 3 тисячі доларів. Я не впевнена, що людина, заробляючи 3 тисячі доларів, наприклад, готова жити на півтори тисячі, а півтори інвестувати. У людини має бути саме це міркування та ціль, що вона хоче зробити собі пасивний заробіток, і відповідно на декілька років вона може себе десь утримати, скажімо так, і жити не на три, як вона звикла збільшуючи, свої статки, а, а на півтори. Я думаю, все ж таки питання бюджету і тієї суми, яку ти можеш виділити. Ну, Тоді це про тисяч. свідомість і про фінансову грамотність, як ти гадаєш? Ну, добре, це п'ять тисяч. Да, Окей. Ось. І таких а, людей достатньо багато, та, ти і, правий. І, і як часто буває? ну, Навіть в нашій компанії. Хтось заробляв 2 тисячі доларів, uh -huh. е, виріс по кар'єрній своїй драбині uh -huh. і заробляє 5. Ну, типу, але він в нього він прекрасно себе відчував, заробляючи дві. Uh -huh. В нього з'являється цей екстра дохід там, в 2-3 тисячі доларів, який ну, свідомо було б uh -huh. проінвестувати, купивши собі цей апартамент один, uh -huh. наприклад, апартамент, або будь-що інше. Да? Uh -huh. І мати вже через там, два роки мати пасивний прибуток, тисячу доларів в місяць. Uh -huh. ну, що, в принципі, там, Або там, навіть 500 доларів, 500 1000 що дає можливість тобі не працювати, якщо там щось станеться, uh -huh. не дай Боже, да? або навпаки ці гроші, наприклад, віддавати своїй мамі, дякуючи за те, що вона колись вкладала в тебе. Або накопичувати час. дітям на навчання, ну, як часто да. роблять. Ну, і я до чого, що: типу, це може біль якраз таки не інвестора, а біль може бути інвестора, який ще не став ще не інвестором, став інвестором. Да. але мені болить за наших людей, бо вони. Мабуть, не знаю, чи пенсійного накопичення в них вже не буде. Ми про це, до речі, говорили у своїх да. інтерв'ю: що ось ці пасивні інвестиції закривають це питання. Його так, не в, буде. Але ваші інтерв'ю дивляться люди вже які хочуть інвестувати. Не тільки, до речі. Ну, вони ж встали на цей шлях. Тож, а, а це, ще, на мою думку, сотні тисяч людей. Угу. Ну, сотні, бо в нас 7 мільйонів ФОПів в Україні. Ну, Я розумію, що ні кожен ФОП заробляє 5, мільйонів, 5 тисяч доларів, але ну, це сотні тисяч людей. Які можуть е, інвестувати, але не роблять цього, тому що от, тому, що несвідомі. Да? Uh -huh. Виходить, що їх е, наша біль взагалі е, такого потенційного інвестора, uh -huh. що людина несвідома, не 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 має фінансову грамотність, не розуміє, як це робити. Е, ну, а, а в, в Штатах люди це розуміють, бо це, мабуть, нікому, мабуть, ще в школі або батьки передаючи своїм дітям, да? uh -huh. що треба все прямо до кінця життя вже розпланувати. Там, і іпотеки на будинок, і на, на навчання uh -huh. збирати, uh -huh. і інвестувати. Тобто, мабуть, у кожної сім'ї є свій страховий агент і є свій інвестиційний брокер, uh -huh. який комусь акції купити на. Тисячу доларів, ну в нього є всього тисячу. Він купить йому яких акцій комусь купити там будинок за мільйон доларів. В залежності вже від можливостей. Да, я думаю, ти правий щодо фінансової свідомості взагалі як планується життя, як плануються фінанси, і взагалі, ось тема культури інвестування у нас в Україні не так активно. Розвинена, але розвивається зараз, створюючи різні продукти, залучаючи різні аудиторії людей, які підтягуються. Як ти думаєш, як можна на це взагалі глобально повпливати? Я скажу, як ми хочемо, ми зараз в рамках нашого клієнтського відділу для інвесторів розробляємо концепцію клубу, угу. от і саме те, що буде робити цей клуб для своїх інвесторів, має стати ще додатковим величезним. Магнітом для нових інвесторів. Тобто, uh -huh. е, ну, навчання буде там, там в тому числі, да? але навчання це ж також треба, щоб людина прийшла на навчання свідомо. Uh -huh. А вона там навіть яке навчання про інвестиції? Та фігня та все, ваше там інфобізнес, uh -huh. е, ріелтори чи щось інше, і не йдуть туди. Але ця клубність е, нам тільки вчора презентували вже перед концепцією. ми там ми, ми в захваті від е, того, що почули, і розуміємо, що це може бути інший шлях еволюці еволюції і нашої, е, як інвестиційної компанії, да? uh -huh. бо ми залучаємо інвестиції, так і суспільства. Бо через е, саме ті івенти, ті події, е, ту комунікацію, яка буде вести цей клуб, uh -huh. ми можемо заохочувати людей, які е, не цікавилися інвестиціями, але цікавляться клубом. Uh -huh. Цікавляться цим ком'юніті, яке ми створимо, бо воно буде мати багато додаткових цінностей і вигід. Uh -huh. Але щоб стати його учасником, треба прийти через шлях інвестування. Uh -huh. Ну, ось, типу, можливо, ця історія спрацює. І в нас в рамках неї будуть, будуть і безкоштовні навчання, uh -huh. ну, які будуть розповідати про клуб і навчати людей. Цієї інвестиційної грамотності. Але в нас, в нас досить є якісь школи, і Invest School є uh -huh. Тараса Бачинського, і Укуреннос-клуб. Це все, в принципі, про популяризацію інвестицій. знаєш, про що я ще подумала про опереджене враження, опереджена думка, що та ні, це може не працювати, та ні, це все. А це з 90-х. Це, це пострадянська історія, бо uh -huh. всі, бо реально, мало хто знає, але в Радянському Союзі було. Чи 4, чи 5 тут буде цифра дефолтів. Типу, просто гроші uh -huh. обнулялись, і Радянський світ, такий Ну, окей, нічого страшного, ще не друкуємо. Вони обнуляли за, за 70 років свого існування, а потім просто всі зникли. да? Uh -huh. Коли розпався Радянський Союз, то всі збереження на книжці. Один день зникли. І у людей, ну це травма. Вона е, просто є у всіх, у кожного нашого е, mm -hmm. родича. 40+, плюс ця травма. Ну і в 90-х, звісно, що багато було просто ринок був неурегульований. І там на початку нульових багато було аферистів, які також обманювали. І люди після ще книжки ще багато-багато разів хтось менше, хтось більше, обпіклись. Ну що цікаво, що МММ вона ж стала глобальною компанією. Mm -hmm. Вона після. Радянських країн пішла далі на інші ринки. І на які ринки вона пішла, знаєш? Ні, на які на ринки де в людей низька фінансова грамотність. Вона пішла в Африку. Логічно. Пів... Десь там в якихось азіатських странах, південноамериканських, там, де люди менше щось знають про фінансову угу. грамотність, де можна їм розповісти, що дивись, все просто, приніс, отримав ух, і все. Угу. І люди в це вірили, бо далі їм складніше було це порахувати. Ну і на жаль, і у нас. Набагато набагато менше і вже є реєстр. До речі, я залишу посилання під цим відео реєстр uh -huh. компаній, які являються підозрілими в плані афер. Це ну фінансові компанії. Ну ну досі є. Ну дуже мало, бо все ж таки люди вже на такі афери не ведуться. Але є да цей в них як це сказати? Ці шрами, uh -huh. і вони так дуже боязно ставляться до якихось нових таких. Історії. Ну у нас нерухомість. Я так розумію, що от, мій інвестор боїться, що не вистачить грошей йому добудувати готель. Бо точну цифру ніколи ніхто не може йому дати. Ми намагаємось на етапі концепції порахувати, збираємо архітекторів, будівельників, і всі, не маючи навіть проєкту, всі намагаємося порахувати. Потім, вже, коли є проєкт, також намагаємось порахувати, але все одно є багато підводних. Камінців uh -huh. і сюрпризів. І сюрпризів, і є історії е і у нас, і не у нас, і у наших колег, коли бюджети там значно перевищувалися. Не з нашої вини, uh -huh. але перевищувалися. Це факт, і це неприємний факт. У твоїх інвесторів ситуація краще, бо вони купили за чітку цифру. Якщо девелопер побудував дорожче. Бо так щось ну сталось, uh -huh. то інвестор нічого нічим не ризикує. Бо він домовився про те, що апартамент коштує 100 тисяч доларів, і він буде йому коштувати цих 100, а не 150, тому що виросла собі вартість. Да? Uh -huh. Але в нього є страх, мабуть, що девелопер не добудує. Да, ти правильно кажеш, і от щодо ось цих опереджених вражень і негативного досвіду не тільки дев'яності, а й в принципі, ось коли ми кажемо забудовник, да, з'являється такий тригер: а вчасно здати, добудувати, ввести в експлуатацію. І ми з тобою в Одесі знаємо певну кількість досить масштабних комплексів, які в якийсь момент зупинялися, і потім приходило 10 років за квамерином. Да, пройшло, поки він почав добудовуватися. І Відповідно. Для якихось людей це окей, я ризик інвестиція це ж завжди ризик. Да? Я ризикну тут, не вигоріло, тут зато вигорить, я тут дочекаюся, да? відтерміновано, він прибуток, а хтось просто зупиняється на цьому. Тому і порядність інвестора, і його планування, і можливість завершити проєкт це дуже важливо. Відповідно, болить два моменти одразу у цьому: це терміни заявлені, тому що всі знають, вони дуже рідко виконуються. І це окей. Тому що це дуже ну, масштабний серйозний кропітливий процес, і якщо це три місяці півроку, це крутий результат затримки. Я вважаю, це можна навіть в договорі завжди приписується, що півроку є без якихось штрафних санкцій. Але практика показує, що ці терміни можуть підвищуватися значно довше. І від чого це залежить? Коли вони затримуються, да, питання, чи вистачає фінансування для того, щоб його добудувати? І від цього буде залежати, відтермінується умовно на півроку якихось позапланових задач чи сюрпризів, як у Ігоря Ільчишина, наприклад, в проєкті АМА, да, це підпірна стінка, яка потребувала трохи більше уваги, але це ніяк не пов'язано з бюджетуванням. А у людини виникає думка: чи вистачає так, уже а вже рік, а що там відбувається? Ну, благо, наші партнери готові платити дивіденди, навіть якщо, ну, якщо вони затримують будівництво. І це така історія, яку ми втілюємо, і я впевнений, що вона дасть ринку новий, якийсь такий віток в розвитку. Бо, ну, бо це інвестиційна нерухомість. Так. Вже три проєкти у нас: перші три проєкти, які мали запуститися, це не довгий термін термінування здачі, але тим не менш, ти правий. Наразі абсолютно в кожному проєкту виплачуються дивіденди. Будемо намагатись зробити так, щоб в усіх проєктах, де є що наша це лейба стане гарною традицією. Так, хоча, якщо порівнювати з тим же, яка є ще інвестиційна нерухомість, це квартиру купити під здачу. Да? Але там забудовнику все одно купив ти під здачу, або купив ти для себе. Він затримує, затримує, затримує. Ну, чекайте всі. Ну я. Бачу вже на законодавчому рівні, що історія змінюється. З'являються там МОН, з'являються, mm -hmm. прибрали там тотальну корупцію в дабі, і багато чого можна вже через дію робити. Mm -hmm. Я в цьому плані оптиміст, і я бачу, що там може там півроку, рік, і ситуація з недобудовами буде мінімізована. Mm -hmm. буде, не буде можливості у девелопера обманювати там. Uh -huh. хоча, хоча я такого вже і не чув дуже-дуже давно, щоб девелопер чимось спекулював, там, продавав двічі апартаменти. Це також вже якась з нульових uh -huh. залишилась історія. Але якщо цей закон є, значить десь таке Все було. Спокійно. Ну І, і з'явиться більше здорового регулятора саме в добудовах. Ну, в Польща класний приклад, коли ти взагалі купуєш, uh -huh. даєш гроші банку, а банк вже потім. Фінансує в залежності від стадії будівництва. Mm -hmm. І виходить всі захищені, і забудовник отримує свої гроші, і інвестор будує. Бо забудовника ж також в нього є. Якщо ви б знімали би подкаст, що болить забудовнику, то в нього болить, що продажі зупиняться, mm -hmm. а зупинка продажів не дає можливості йому далі будувати. І виходить це замкнуте коло. Тобто, поки інвестори купують, все класно, і все будується, і все буде добре. Тому там, знаєш, у Ігоря Амо все. Купили досить швидко, але з'явилася підпірна ціна. Ніхто, на жаль, не очікував, і mm -hmm. конструктори також е, профі, фахівці в цій місцевості, але не е, передбачили це. Тому mm -hmm. там, Це додало півроку до будівництва. І тут ніхто не застрахований. Але я, я вважаю, що якщо е, забудовник публічний, це ну, дає певну таку, якусь безпеку для інвестора, бо він все ж таки поставив на кон. Всю свою ділову репутацію. Його мотивація не закінчити, вона там ну, відсутня, да? uh -huh. він буде робити все можливе, щоб закінчити. Навіть якщо зупиняються е, продажі, то будь-який забудовник йде до великого інвестора інституційного якогось і бере в нього гроші, там під відсотки, зменшуючи свій прибуток uh -huh. або, взагалі, втрачаючи прибуток, але для того, щоб добудувати і не втратити репутацію. Тому. Також ми мотивуємо наших, наших девелоперів, наших партнерів, як і ми, бути публічними. Тому що це, в принципі, така історія, яка дає якусь безпеку і спокій інвесторам. Не погоджуюся, але ти тут теж сказав, що девелопер приймається, приймається, да, що може не бути продажів. А тут важлива стратегія, також як ти будеш будувати, тому що. Дійсно багато будівництв, які чи довго тривали, чи взагалі не завершувалося, обирали як на мене дуже погану стратегію: що ми або вкладемо дуже дуже мало. Або взагалі нічого, знаєш, за тисячу доларів. Зараз сайтик зробимо, ріелторів наймемо як це в Одесі було, і полетить. А воно, наприклад, полетіло перший час, ти згенерував прибуток, вклав будівництво, а потім не летить, і все такі, ну, ми не розраховували оце інвестувати. Це, типу, овер погана історія. А коли ти говорив, що продажів немає, я впевнена, що ти мав на увазі, що девелопери сьогодні, плануючи будівництво, точно знають, яку велику суму інвестування. Інвестиції вони вкладають для запуску проєкту, а продажі це також додатковий ресурс, який вже в певний час починає підсилювати, і умовно, ті кошти, які він планував інвестувати, вже дозволяють дозволяє йому реінвестувати у щось, можливо, запустити ще один проєкт. Але кожен давало чітко розуміє, що навіть по співпраці з вами його зобов'язання да подоговориться у своєчасний термін здати проєкт з усією комплектацією, тобто. Фінансова відповідальність в першу чергу в його свідомості лежить. Ну, я, я розумію, що це інвестору болить, але все одно будь-яка інвестиція це ризик. Завжди. Куди б ти інвестував? В акції, в крипту, угу. в землю в сільхоз. Тому при, я, виходить, що не ризиковано тримати гроші е, в ну, готівку. Ну, також ризиковано. Також ризиковано. Також ризиковано. Вона в мене є неприємна історія, як вчора почув. Що ну, один знайомий топ менеджер тримав особисті гроші на роботі, В сейфі, типу? Да. А в них е, були обшуки в їх офісі. Угу. Да. І тепер, е, тепер ці гроші стали, по-перше, їх забрали. При обшуки. Uh -huh. А по-друге, тепер питання є: да? а чому, звідки ці гроші? Uh -huh. Чому вони а в що офісі? Що вони тут роблять? І, і він такі: це мої особисті. Він каже, ну як це особисті в офісі тримаєш. Uh -huh. Ну, Виходить, ну, вдома також. Да? Ну, що вдома можуть вкрасти, да? бо там, може там, не дай Боже, конечно, може бути якесь. Пож... В та і в офісі можуть вкрасти, так, якщо І побутувати. Да, чомусь він вважав, що в офісі безпечніше, там більше, більше охорони і так далі. Банківська ячейка, також, на жаль, ну це, може, в Одесі таке було, але були випадки, коли люди приходили в свою банківську ячейку, а там вже немає грошей. Це як в тих американських фільмах. Щас, да. Це вже якийсь сюр, коли банковська ячейка, в принципі, да, типу, має бути. На мою думку, найбезпечніше місце. Да. Але все одно ну, як ставалося так, що там зникали кошти. Це банк скрив. Ну, типу, це керівництво банку, отаке настільки крейзі, uh -huh. що вскривали чужі чужі ячейки. Uh -huh. забира... А потім ну докажи, що там було. Тут вже питання в тому, що це ж не доказова історія. Що ти поклав ячейку, ніхто не бачить і не знає. Крейзі банкінг. Крейзі банкінг, да, але в таке булон. Було, це тобі. в Україні було, так? Да? Так. Да, да, це в, Одесь, в Одеському банку. Uh -huh. там, ну, це знайомі розповідав про свою відчейку, uh -huh. uh -huh. що він прийшов, вона пуста. Uh -huh. Потім дізналися, що багато таких випадків було. Uh -huh. Це нараховуючи інфляцію. що, в принципі, гроші і мають фактор інфляції, і uh -huh. взагалі можуть також обіц... знецінитись. Сьогодні сьогодні не віриться, що колись долар євро може знецінитись, але ці. Ці валюти колись були створені, і вони угу. колись в будь-якому випадку, як і всі, колись зникнуть. Сподіваємось, що, що не, не на нашому віку, бо що нам не вистачало, щоб було що цього щоб не зникли вистачало. долари і євро. Це, я не знаю, що таке тоді буде. Але колись, колись це станеться в будь якому випадку. Угу. Або угу. суттєво зміниться курс через якусь, там, може, дивну політику цих країн, або, не дай Боже, якась війна почнеться десь в цих країнах, тому угу. ніколи не знаєш. Який варіант краще, і тому можливо люди все ж таки якось будують це рішення на своїх емоціях, на своїй вірі, що вірять просто ти маєш на увазі інвестувати ну, Чому купують апартаменти в Рібсінвест? Повірять, да? звісно, вірять. По-перше, це партнерство. Дуже цікава була думка, коли ми робили опитування інвесторів, які інвестують невеликі чеки. Я почула там два таких відгуки. Це для мене було прям цікаво. Молодий хлопець, 22 роки, який почав працювати. Буквально, я не пам'ятаю, може півтора-два роки як в ІТ-сфері. І він каже, це моя не перша інвестиція, але найбільша. До цього я пробував інвестувати по 500, по 1000 доларів. Для мене було, було ціле накопичити свої там, перші 10 тисяч доларів. І я питаю: чи заглиблюєшся ти в продукт, в проєкт, в компанію, як це буде працювати? Він каже, ні. Якщо я буду заглиблюватися у це все, це з'їсть у мене дуже багато часу. Я обираю. Е... 5-7 проєктів, які я проінвестую. Я чітко розумію, що якісь не вистрілять, і добре, це мій ризик, якісь будуть більше прибутковими, якісь менше. Але я обираю ті компанії експертності, яких я довіряю. І це дозволяє мені не занурюватися, а просто інвестувати та йти до своєї мети, бо я хочу там на певний рівень життя не працювати взагалі. Хай воно вже забезпечує мене пасивним прибутком. Клас. Угу, да, це була цікава думка. А до речі, що ще болить, ми з тобою зараз говоримо про такий термін, поки воно ще будується, да? які тут є болі. І завершуючим больовим етапом, поки воно будується, знаєш яке? Це витримання ось тієї гарної картинки візуалізації вони завжди такі соковиті, яскраві, барвисті і очікування, реальність. Ось цікаво, чи болить це у твого інвестора? Болить, знаєш, це питання, не треба очаровуватись, щоб потім не розочаровуватись, uh -huh. Да? І воно працює, на жаль, дуже багатьох, багатьом. І візуалізації завжди дуже гарні. Uh -huh. і, ну, і колись мені один девелопер сказав, ну ми же продаємо мрію. Uh -huh. От ми цими візуалізаціями мрію продаємо, а реальність вона все одно буде ну, не така, як наша мрія, тому що ми, дивлячись на цю картинку, ще багато чого домальовуємо самі собі. І в нас в голові вже є якась ця uh -huh. ілюзія. Е, тому е, коли ми роб, презентуємо дизайн проект, uh -huh. то ми повідомляємо, да, що воно може, може змінитись навіть сам дизайн-проект, щось, uh -huh. бо якісь матеріалів вже не буде. Або в процесі реалізації ми зрозуміємо, що краще якось інакше. Uh -huh. е, в більшості наших проєктах воно реально от, дуже відповідає. І це, це цим ми пишаємось. Але ну. Потрібно проводити свідомі розмови угу. для того, щоб не було зайвих ілюзій, е... ну ти перепрошую, що перебула про які ілюзії саме говориш. Точно зрозуміло, що те, те як воно виглядає на рендері, воно так не буде виглядати а в житті? не всім. це Зрозуміло. Це зрозуміло тим, хто проходив вже угу. цей, цей шлях. А я більше про питання якісного виконання. Так, це і це, і як воно виглядає. І це, Як воно, коли і ти якість, його теркаєш. І, і скільки і це коштує? Оце да. наш три таких моменти. І скільки це буде коштувати? Бо, ну, і, знову ж іноді якісь е, хотілки і ідеї, вони е, ну дуже дорого коштують, а у, у наших партнерів є шалене бажання їх реалізувати. От ми хочемо, щоб так було. І от є там один проєкт, де от ми хочемо, ми хочемо, і це, це ми його реалізовували досить давно. У нас ще тоді не було такого. Характер, щоб казати, точно ні так не буде, mm -hmm. буде от, як ми сказали, да? і ми десь йшли: Окей, окей, а, а воно там, суттєво воно на, на 60% збільшило е, вартість. Бо ніби я хочу, ну, що, що тут такого, воно не, не коштує так дорого. Mm -hmm. е, чомусь зазвичай там, 95% е, інвесторів, партнерів недооцінюють, скільки це може коштувати. Mm -hmm. От недооцінюють. Якщо ви як ти гадаєш, скільки це коштує? Він точно назве суму менше. Іноді в рази менше, ніж це реально коштує. Угу. Е -е. Як думаєш, чому це так працює? Так, так зручніше думати. От чомусь да, наш мозок так працює. Це більш досяжно, зрозуміло. Да. І, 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 і відсутність досвіду, і, може, знаєш, це якийсь відсутність. Е Прям всього контексту. Бо е, от скільки коштує ремонт зробити в цій студії? ти думаєш, ну цей стіл ну він коштує ну, 500 доларів, Ну uh -huh. що тут тут, і що трошечки меблів. Uh -huh. Але ти не враховуєш там світло, електрику, в якому підготовчі стані були роботи. Стійни? Скільки що це треба все адмініструвати? Що має бути тут керівник цього проекту? Що треба спочатку дизайн проекту розробити, uh -huh. е, і там і технічний, і так далі. І, так далі. і ці всі історії вони роблять вартість. Яку ми собі так першочергово вели X, X2, X3. Uh -huh. Uh -huh. Ну і тому о, от, то, що болить і їм, і нам це от саме чи буде воно виглядати так само як на візуалізації, чи буде воно такої якості, і чи буде воно коштувати стільки, скільки ми собі заклали в цей бюджет, да? ще там не розуміючи uh -huh. е, багато нюансів. Скільки ми з тобою працюємо з прибутковою нерухомістю, як з джерелом пасивного прибутку, то насправді найбільша біль у наших інвесторів, і я впевнена, що така сама біль у твоїх це питання дохідності. Бо ці знаєш там 2-3 роки, які ми з тобою проговорили з болями, поки воно будується, окей, запустилося. Починається цілий цикл, десятирічний життя цього проєкту і його трансформації в плані дохідності. Перший рік дуже важливий для запуску готелю, потім підвищення його тарифу, і питання: на який середній показник дохідності він вийде, бо на це впливає туристичний попит, ситуація в країні, коронавіруси несподівані, а може. Чи ще якісь катаклізми, які а, роблять більше ризиків для того, щоб та цифра, яка озвучується, була дійсно реалістичною. Я думаю, що саме і для цього також те фінпланування, яке ми додаємо як послугу, допоможе цю біль вирішити, тому що у інвестора буде краще розуміння, що дохідність вона волатильна, угу. це бізнес, це ринки, це бізнес. Тому воно може бути і більше, і менше. Uh -huh. І наш досвід показує також, що у нас там і пандемія, і війна деяким готелям знизила дохідність там з 10% до до 3 до п'яти, uh -huh. а в деяким підвищила цю дохідність. Uh -huh. Тому комусь, комусь війна, комусь екстра прибутки. Uh -huh. і, ну, і ти з цим нічого не зробиш. Uh -huh. Бо це. Це, це такі реальні, і в будь-якій країні, навіть в стабільній Європі і в Америці, також компанії мають цю волатильність в Е, І, ну, я не знаю сфери, в якої цього немає. Навіть якщо проводять всі там оренду квартир, uh -huh. також оренда міняється. Оренда uh -huh. міняється більше менше. З'їхала людина. Але чому я фінпланування згадав? Що ця історія допоможе? Диверсифікувати просто щось тобі приносить щось в готельному бізнесі може бути спад, uh -huh. а там земля дає більше дохідність або там крипта дорожчає. Uh -huh. І от історія з диверсифікацією дозволить нашим інвесторам спати спокійніше. Да? І вони все одно, звісно, ти хочеш, щоб в тебе все росло. Завжди хочеш, uh -huh. щоб все було добре. І в сім'ї, і на роботі, і все росло. Але так не буває. Життя трошки інше. А воно таке, що щось зростає, щось падає, десь краще, десь гірше. І тому, типу, цю корзину треба, бути, щоб вона була така диверсифікована. І тоді е, ти не так боляче сприймаєш те, що там, цей рік гірший, ніж планувався. А там інший рік краще, але ти не так боляче сприймаєш в якомусь mm -hmm. іншому в тебе. Але шлях все одно, ціль одна: це побудувати таку якусь подушку. Коли, uh -huh. Як вона може бути сформульована, як вона для мене сформульована, От, наприклад, я вирахував суму, яку я розумію, що я хочу мати дохід, для того, щоб, якщо Пасівний щось станеться, дохід, да? якщо щось станеться, uh -huh. або я не захочу працювати, ну так станеться, що я не захочу більше працювати, що я маю цей дохід, і він дозволяє мені жити так само, як я живу зараз. От, uh -huh. так само. Я не хочу знизити якість життя, тому що і для того, щоб отримувати цей пасивний дохід, uh -huh. Я в мене є, формується точніше зараз е, така от програма інвестування да, в різні проекти, і в, том, в тому числі і в нерухомість, звісно, для того, щоб е, за певний час, там, за, в мене це, цим, за до 40 років, я вибудував собі таку подушку і далі міг собі. І, і я е, думаю, я не знаю, я думаю, що це дасть мені інше якесь сприйняття взагалі е, моєго майбутнього, коли я знаю, що я ходжу на роботу і займаюся цим. Задоволення в першу чергу, uh -huh. і мені ну, все одно умовно, який буде прибуток компанії. Звісно, що прибуток для мене це KPI, але я маю на увазі, що типу я можу не забирати взагалі гроші з компанії, можу тільки реінвестувати, uh -huh. для того, щоб компанія розвивалась і далі, і далі. А накопичений вже мій пасив дозволяє мені жити і займатися чим я хочу хоч звучить, насправді ідеально, і коли ми з тобою говорили про свідомість чому хтось сьогодні утримується від інвестицій, якщо ти не поринув у це, не розібрався, це не міф, так може бути, так вже працює. І я точно з тобою погоджуюся, що. Реалістичність моделі цієї це саме диверсифікація. і диверсифіковувати потрібно і в рамках сегменту, який ти обираєш. Якщо це нерухомість, окей, ти маєш обирати різні локації, різні концепції, тому що навіть в рамках цього можуть бути різні показники, так і сфери, у які ти інвестуєш. Друзі, якщо ви не дивились, що ті пропозиції, які є у Яни на Інвесті, то я раджу вам зайти на сайт invest.ribas.ua. Ми залишимо посилання в описі під цим відео та подивитись ті пропозиції, які є, а, не, а вони зараз є від 10 тисяч доларів. Навіть можна купити собі інвестиційний сертифікат е, в, також в проєкти нерухомості, але там ви будете володіти часткою цього проєкту. Ну або купити собі апартамент і котедж під керуванням. Вже нашої компанії Rebus Hotels Management. і є проекти, які здаються в цьому році, є проекти, які здаються в наступному році. Тобто, не обов'язково переживати цей біль і чекати декілька років, а можна вже отримати у власність апартамент, який буде приносити вже прибуток з цього року. Тому мерщій в опис під відео. Переходьте за посиланням та вибирайте собі ту нерухомість, яка вас більш за все приваблює. Останній біль, який є у наших інвесторів. А я думаю, що у твоїх інвесторів це x 3 може x 5 біль, тому що їх фінансування значно більше, ніж у моїх. Це ліквідність проєкту, тобто можливість його своєчасно легко перепродати. Відповідно, у нас зараз знаєш це як? Скоріше опереджене враження, поки що, тому що ринок вторинний він наразі ще не сформований. А коли немає сформованого ринку чи досвіду, ти такий, може не полетіти, може бути все погано, Як це зробити? Але вже є сьогодні класні кейси перепродажу, не один перепродаж, де інвестори заробляли 30-50% капіталізації за термін рік-півтора. Тільки сьогодні ми готували, а до речі. Ти робив заклик щодо інвестування, що проєкти, здаються вже, проєкти можуть вже приносити. То ось наш кейс перепродажу у комплексі. Де людина звернулася, каже, продайте. ми такі, так ніхто не продає, типу ніхто не хоче. Він такий, ну я дуже хочу, я чекаю. І я поспілкувалася з одним інвестором, який там думав, може, не може. Але ми сформували пропозицію. Комплекс Саморіон запускається вже 15-го числа да, цього місяця. По цьому комплексу а, виплачуються вже дивіденди. Це буде вже друга виплата, незалежно від того, що він тільки запускається. І сьогодні, купляючи ці нерухомість, вже. Отримуєш приємний бонус та першу виплату. Так, да, у мене це е, біль ти права X5, тому що коли ти проінвестував 10 мільйонів доларів в готель uh -huh. і ти побудував той готель, який ти хотів побудувати, uh -huh. то продати його потім є певна складнощі. Але як і у тебе, у нас є гарні кейси. Ми так продали готель е, о, перший такий випадок був готель Річард. Uh -huh. Це був на я пам'ятаю, 18-й рік. Ми працювали вже три роки, е, керували цим готелем. І готель продався в середині сезону, це сезонний, він працює тільки літом, uh -huh. бо це Грибівка на узбережжі Чорного моря. І було цікаво, майбутній власник, покупець, подзвонив мені каже: я завтра їду на угоду. Ну, ми були попередньо знайомі, він там, питав дещо, а потім була якась пауза, і він дзвонить і каже, я завтра їду на угоду. Я хочу переконатись, що ти далі будеш цим об'єктом керувати uh -huh. і ти, типу, вже там. Це була прям середина літа, і що в кінці місяця ти вже мені виплатиш цей дивіденд. Я кажу, mm -hmm. да? я з радістю, ви зрозумілий і там, цікавий партнер, мій майбутній, тому зміна власника ні на що не вплине. І так відбулося, і це був прикольний кейс, тому що е, цей готель себе окупив за сім років, mm -hmm. і його, е, його перші власники продали там, з невеличким дисконтом. Ну, він вони проінвестували в нього півтора мільйона доларів. Тоді він приносив в сезон 200-300 тисяч доларів. І вони продали його там. Ну я точно ціну не пам'ятаю, але з дисконтом. Uh -huh. Ну е, від, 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 відбили uh -huh. і продали. І е, новий власник зробив невеличку реновацію, і ми продовжили йому генерувати той прибуток, який завжди був типу, є ця планка очікувань. Ще два кейси. Це було з готелем Street, який під час війни. Влітку 22-го року наш партнер Ваган Владікович, нам також до речі відгуки і по Річарду, і по Волстріту є на нашому сайті, де ці партнери розповідають про те, як відбувалася ця наша співпраця. Він також продав, майже окупивши за. Ну, за 8 років там він на 80-90% його купив. Цей готель в Одесі, дуже успішно працював всі ці роки, має величезну свою клієнтську базу. І це був там супер привабливий до війни проект. Йому багато пропонували купити. Він не продавав. І під час війни він, на жаль, на жаль, для нас він його продав. Там, власники цього готелю керують їм самостійно. І сьогодні один з готелів також дуже хочуть придбати, там дзвонять. Пишуть uh -huh. власникам, він поки тримається. Тому виходить, що це така історія дуже ситуаційна. Uh -huh. да, деякі готелі я впевнений, що складно буде продати, бо власники, може, побудували їх на свій хлопський розум. Uh -huh. Така історія може вже там не актуальний дизайн, щось ще. а деякі прям, це більше успішні, які генерують гроші, які там в класному стилі зроблені, прям uh -huh. чекають, поки їх виставлять на продаж. І можна і продати їх також вдвічі, вдвічі дорожче, ніж е, першочергово вклали, тому що, блин, це ж там роки. В твоєму випадку це просто людина купила, продала, uh -huh. типу, і все. А в нашому випадку вони роками цей готель будують, це там якісь наради, рішення. Там ти його uh -huh. там, цю дитину народжуєш два-три-чотири роки. А потім вона стає успішне прибутково, її. і тут хтось хоче це купити. <гум> ну, звісно, що ти хочеш продати з якоюсь вже екстра мержою. <гум> Підписуйтесь на мій канал Артур Лупашко Рібас. Ставте лайки та дзвіночки та задавайте нам з Яною запитання. Ми обов'язково на всі запитання відповімо. У мене ще є цікаві інші випуски з Тетяною Морозовою, що болить архітектори готелів, та з Юлією Косенко, що болить операційному директору, де ми щиро поговорили про те, які сьогодні є проблеми на ринку праці, і є проблеми взаємодії архітекторів та девелоперів. Дуже цікаве інтерв'ю, раджу прийти. Залишаю в описі посилання на відео. Та далі будуть ще нові теми. Залишайтесь на каналі Артура Лопашка та слухайте подкасти, що болить готель'єром.